Дуже здоров. Богдан. Богдан. Добрий день. Леонід, дуже приємно. Богдан жартує, що його зустріч з цими хлопцями у військовій формі на вулиці – типовий мем проти ЦК. Але насправді зустрітися з військовими 47-ї бригади захотів він сам. О, як знайшли нас? Як вийшли взагалі? Та раніше багато інтерв'ю дивився на Ютубі. Богдан – потенційний рекрут ЗСУ. Рекрутинговий відділ 47-ї бригади пропонує зустріч за кавою цивільним, котрі хочуть долучитися до служби або вагаються, чи готові воювати. В штурмовики прям бажання йти нема, але покидати країну в такий час однозначно не хочеться. У мене було низка питань, котрі мене хвилювали. Хотілося б отримувати певні гарантії по поводу професії, по поводу того, хто потрібен, які люди потрібні, як ці люди будуть виконувати свою роботу. Зустрічаються саме на нейтральній території – у кав'ярні, щоб потенційний військовослужбовець міг у комфортній для себе атмосфері дізнатися більше про питання, які турбують. Не хотілося б просто піти померти. Я розумію, що нікому не хочеться померти, але от тут основне питання – ставлення, навчання в бригаді. Жоден військкомат не дає жодного сценарію, по якому би людина попала би до нас напряму, не прийшовши без ВП. Загальна військова підготовка, оця, вона зараз є обов'язковою. І стосовно того, що відстріляли 5 патронів, да, на превеликий жаль, в нас в більшості воно тут в Україні так і відбувається. Але ж ми сьогодні маємо варіанти, ми сьогодні реально і маємо сценарії, по яких людина може пройти класно без ВП. Один з військових, В'ячеслав на псевдоаркуш, каже, таке активне залучення людей до служби в армії саме на рівні бригади впровадили нещодавно. З його слів, точкова взаємодія та залучення конкретних людей дають набагато кращий результат, ніж загальна мобілізація. Загальна система мобілізації, в першу чергу, вона працює більше на кількість, ніж на якість. Ми помітили, що взагалі з мобілізацією важче отримати того кандидата, який підходить під наші критерії. Безпосередньо рекрутинг, ну, це і є основне рішення того, як знайти нашу людину. У цій бригаді на банерах використовують стримані тони. Слогани про те, що в армії не лише посади штурмовиків, а потрібні й люди різних професій. Для піару також використовують відео у соцмережах. Такі відео для залучення рекрутів працюють найкраще, розповідає інший військовий Леонід на псевдофранцуз. Він, як і Аркуш, має бойовий досвід, а ще до повномасштабного вторгнення служив у французькому легіоні. Зараз француз займається рекрутингом саме у Києві. Чи допомагає вам те, що ви маєте реальний досвід служби в тому, аби залучати людей до 47-ї бригади? Так, звісно, бо я можу їм розповісти, що це не завжди страшно. Навіть під час бойових дій хлопці шутять. Даю людині розуміння, як це відбувається. Що це не завжди вірна смерть, що ви зараз тут всі загинете. Ні, це не завжди. На жаль, так. Бойові дії, вони несуть з собою втрати, поранення. Доношу правильну інформацію, не скривленою, а справжньою. Зі слів рекрутерів 47-ї, ще одне їхнє завдання – забезпечити супровід кандидата до лав ЗСУ від першого дзвінка до потрапляння у бригаду на певну посаду. Куди мені треба звернутися, де мені який документ віднести, віддати? Наприклад, якщо я не був зараз ніде там зареєстрований, але от хочу свої документи кудись віднести, як це зробити правильно? Правильно було би звернутися до рекрутингового центру нашої чи іншої бригади, і вони нададуть повну інструкцію, як діяти, чи то контракт, чи мобілізація. Так, для контракту треба ще пройти певних лікарів, там топ-диспансери, куча справок. Це трошки інший шлях. От. І да, більше вимоги до кандидатів. І вже рекрутер скаже от чітко, як все правильно зробити. Богдан після зустрічі з військовими вирішив все обдумати, а після прийняти рішення – долучитися до армії зараз чи ні. Ну, по поводу рішення однозначно треба подумати, тому що у нас якби зараз дядько піде служити, тесть вже воює, і я поки один чоловік, тому відповідно мені треба трошки подумати. А це вже інший рекрут на псевдо X-Ray. Він вже на фінальному етапі підготовки у навчальному центрі на Харківщині. Я вирішив не чекати, поки буде десь там умовно схоплений на вулиці. Да? Я вирішив звернутися в рекрутинг, знайшов собі бригаду, де служать мої друзі, товариші, зв'язався з ними.
прийшов співбесіду, що насправді пугає найбільше, так? Це невідомість. Коли ти приходиш в конкретну бригаду, в тебе є людина, яка тобі допомагає з цим вирішувати певні питання, в тому числі, знаєте, і психологічні, а куди я потраплю, а що я буду робити. Коли тобі це пояснюють, це вже не так страшно. X-Ray пройшов весь шлях від дзвінка рекрутерам і до служби у бригаді. Каже, що проблем із тим, щоб потрапити саме у бригаду, в якій планував служити, не було. Загалом активним рекрутингом бригади почали займатися здебільшого впродовж останнього року, коли більш гостро постала проблема мобілізації і браку фахових військових. Громада! Тримай! А це вже рекрути третьої штурмової на навчаннях. Після співбесіди у рекрутинговому центрі їм пропонують тиждень тренувань у бригаді, поки триває оформлення документів у ТЦК та проходження ВЛК. А далі, як і у всіх інших, базовий військовий вишкіл у навчальному центрі. І вже після – служба у бригаді. Ну от якщо вони сьогодні, наприклад, да, прийшли співбесіду, вони відправляються додому і вже наступного дня вранці приїздять. День їх починається з зарядки, далі сніданок. Обов'язково. Після сніданку до обіда теоретичні знання, після обіда практичні заняття. Тренування дуже різноманітні. Це починаючи від звичайного фізо, далі це тактична медицина, це тактико-спеціальна підготовка, яка, власне, зараз відбувається. Потім зв'язок, орієнтування на місцевості, мінно-вибухова справа. Перед бійцями ставляться якісь певні психологічні бар'єри. Дивимось, наскільки той чи інший боєць в тій чи іншій мірі може давати морально-психологічні бар'єри. Якщо боєць має якісь складності, з ними окремо працюють наші психологи. Самі рекрути розповідають, що спочатку тут складно. Але така підготовка допоможе на службі потім. Просто вийшов з метро, побачив, зайшов, я хочу зразу до вас. От просто підійшов, мені на місці вже сказали, заповни заявку на сайті, і через 30 секунд почали мої дані приймати. А запитали, коли я готовий на заселення. Ну, мені, щоб там закрити власні якісь там справи, десь ну, там, тиждень потрібен був. Зробив це і все гаразд, я тут. Незалежно від свого фізичного стану, будь-якій людині тут буде важко. Але це все в голові, вже через тиждень-два вам буде навіть весело. Заступник начальника рекрутингового центру 3-ї штурмової на псевдодіт каже, що саме у їхній бригаді найбільше потрібні штурмовики. Але шукають людей і на тилові посади. В день приходять щонайменше по 10 цивільних, з яких троє вирішують долучитися до бригади. Буває, людина вже цілеспрямована йде, і вона знає, що вона хоче служити, і навіть на якій посаді. Найчастіше приходять люди, які хочуть або в БПЛА, або в штурмовики. В основному це молодь, напевно, середній рік, десь там 22 роки. Приходить людей немаленька кількість, хоча і недостатньо. Рекрутери бригад, з якими поспілкувалося Радіо Свобода, погодилися. Деякі методи роботи ТЦК недопустимі. Ловити людей на вулицях – це недобре. Треба людину зацікавити, щоб вона прийшла, щоб вона розуміла, що якщо вона прийде у військо, то вона буде захищеною. Також не заперечують, що є проблема з так званими відношеннями. Це документ, у якому йдеться, що конкретний військовий підрозділ готовий прийняти до себе на службу конкретну людину. Однак часто трапляється так, що військовослужбовець, котрий йшов у військо до конкретної частини і мав це відношення, потрапляв у інші підрозділи за розподілом ТЦК. Людина, наприклад, могла отримати відношення, хотіла десь до своїх друзів, вмотивована, а її взяли там, відправили в інакше якесь місце. І це дуже впливає на бойовий дух, на мотивацію взагалі бути присутнім і дотичним до цього. От. То зараз, наприклад, цього року вже є відпрацьовані класні механізми, які дозволяють людині зайти конкретно от по адресу. Радіо «Свобода» поспілкувалося із уповноваженим представником Міноборони з питань рекрутингу. За його словами, про проблему військово-політичне керівництво країни знає і її намагаються вирішити. Ефективного механізму контролю, що саме мобілізований за відношенням заходить туди, куди його чекають, абсолютно контрольовано чіткого цього механізму не побудовано, ми над цим працюємо. Олексій каже, що гарантії стосовно служби у конкретному підрозділі можна отримати, обравши службу за контрактом. А от гарантії стосовно того, що за військовослужбовцем зберігається посада, на яку він прийшов у армію, немає ні для кого, особливо під час війни. Є ситуації, були і будуть, так?
коли з огляду на потреби людина може бути переведена з однієї посади на іншу посаду. Це війна. Так, сьогодні ти місяць, два, три, півроку виконуєш певні функції за тою посадою, куди ти зайшов. Далі є крайня потреба, і командир визначає, власне, де ти повинен служити, яку функцію виконувати. Міністерство оборони також змінює підхід до залучення цивільних до війська. Вони відкривають рекрутингові центри у різних містах України. І там усі, хто хоче служити, можуть проконсультуватися і отримати рекомендації. Такі центри здебільшого розташовані у приміщеннях ЦНАПів. Рекрутерки надають фактично інформаційно-консультаційні послуги людям, які звертаються до такого цивільного середовища, до цивільного приміщення, до інших цивільних людей і отримують інформацію, які є вакансії в армії і як виглядає сам процес долучитися. І потім отримують ще й допомогу в контактуванні з відповідними військовими частинами, з'ясуванні усіх питань, організації інтерв'ю, ну і потім супроводжуються в процесі, власне, щоб одягнути форму, зрештою, і стати військовослужбовцем. Загалом у міністерстві схвалюють те, що у бригадах самостійно також займаються рекрутингом. Та усі погоджуються, що як на загальному рівні, так і точково варто було зайнятися цим раніше. Заради побратимів, заради України, заради своєї сім'ї та заради нашого майбутнього. Нині практику активного рекрутингу переймають все більше бригад. Багато з них відкривають рекрутингові офіси, а Міністерство оборони планує забезпечити рекрутерами усі обласні центри та великі міста України, окрім тимчасово окупованих Донецька, Луганська та Автономної Республіки Крим. Роксолана Бучай, Радіо Свобода.